Чи усе у нашому житті залежить від нас самих, від самооцінки та впевненості, і як натренувати ті якості, яких нам не вистачає? Саме про це і про наше життя з пандемією будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Наталя Тертична, психологиня. І пані Наталя точно знає, що ж потрібно робити, як працювати кожному з нас, як жити в тому такому незвичному зараз темпі в житті. Але ж весна, так? Весна йде, пані Наталю, ми надію, раді вас так бачити. Пригощайтеся чаєм, будь ласка. І ми знаємо, що кожен день він вносить свої корективи. І якщо людина готова до сприйняття усього, що відбувається з нею, то їй легше. Як натренувати саме те, що потрібно, щоб було у вас, аби сприймати будь-яку реальність? Ну, всі ми різні, да, і сприймаємо реальність кожен по-своєму. Пропускаємо через кожен через свої фільтри. Вот. Одні люди видят в будущем какие-то проблемы и начинают на этих проблемах зацикливаться, обдумывать, искать какой-то выход, идеальный выход. Ну, мы же с вами понимаем, идеального выхода не бывает в принципе. А, до речі, психологи кажуть, що якщо ви шукаете ідеального, то це вже проблема. Так? Ну, да, это такой перфекционизм, который переходит в прокрастинацию и такой замкнутый круг, из которого как бы выхода нет. Видим, что такие люди видят? Они видят, есть проблема, нет выхода. Конечно, так будущее пугает, особенно в условиях пандемии, страшно жить, что называется. Другие люди довольствуются таким компромиссным путем. Они знают, что есть проблемы, они, безусловно, будут в будущем, но они просто берут и делают, как-то решают. Они так думают. Решу, справлюсь, отлично, хорошо, я молодец. Не справлюсь, ну, перерешаем, как это будет. Тобто таким людям простіше, так? Легше жити. Да, они видят проблемы, да, видят их, но вместе с тем они видят пути решения, видят выгоды, которые получают выгоды и получают результаты. И, соответственно, есть результат, есть какая-то радость, какое-то понимание, то, что ты справился. Подождите, а есть еще третий тип людей. Это люди, которые сами ставят перед собой задачи, причем очень сложные. И они просто балдеют, ловят кайф, радуются от того, что они преодолевают очень трудные задачи. Вот. Туда так, героїчне, да, таке героїчне, почуття, да, мабуть, є в тих людей, які звикли. А від чого то залежить? Мабуть, в дитинстві тих інших і третіх виховували по-різному. Чи від чого? Ну, я думаю, що в кожній сім'ї є різні люди. Тут навіть від виховання, да, безусловно, відчасті залежить, але не завжди. І від характеру, від якоїсь твоєї конституції, від типу темперамента, от опыта, от окружения, от очень многих вещей. Що потрібно в собі напрацювати, аби вам було легше впоратись з будь-чим? Ну, здесь, опять же, люди разные, и чего человек хочет от жизни. Хочет ли он быть вот таким сильным, или ему достаточно прятаться в норку каждый раз? В норку каких-то нерешенных проблем и обвинять весь мир в том, что они не решили. А что, есть люди, яким це подобається? Мабуть, все хочуть бути успішними, так? Все декларируют о том, что они хотят быть успешными. А, тільки говорять. Тільки говорять, да. А на самом деле им так удобно и, в принципе, так живут всю жизнь, и им нормально с этим. Тут зависит от того, чего человек хочет. Тут важно очень ответить себе на этот вопрос. Вот когда человек отвечает себе на вопрос, чего я хочу, и причем по многим-многим-многим пунктам, по многим-многим сферам жизни, когда ты понимаешь, чего ты на самом деле хочешь, и зачем тебе это. Вот еще один экологичный такой вопрос, когда ты понимаешь, зачем лично мне это. Потому что есть какие-то социально одобряемые вещи, которые одним подходят, а другим, в принципе, не нужны. Но в обществе принято вот так. Угу. Тобто и людина могла спокойно себе жить, якби не было суспільства, так? І не було б перед ким себе показувати. Якщо б вона була в другому обществі, в другому окруженні, тоді б було по-другому. Так може просто переїхати в іншу країну, знайти собі інше оточення? Як варіант, так? Може бути і так. Чи варто працювати над самооцінкою? Взагалі, що таке самооцінка? Мабуть, від неї багато чого залежить. Як людина сприймає цей світ також? Самооцінка – це ж оцінювання нами самих себе.
И тут вопрос, по каким критериям я себя оцениваю. Да? Если у человека один единственный критерий, допустим, быть хорошим бизнесменом, успешным бизнесменом. Да? Если у него завал идет в бизнесе, то критериев не остается, и рушится самооценка. Тут очень важно, чтобы критериев было много, чтобы они касались многих-многих сфер жизни. А якось можна собі так, наприклад, зробити графу, і, наприклад, так, я і моя самооцінка. Хто я, наприклад, так, в яких сферах я краще себе почуваю, в яких гірше, наприклад, можливо, над якимись треба попрацювати. Звісно. Так, це було б, можливо, дієво. І ми можемо зараз порадити нашим глядачам зробити це і пропрацювати себе. Конечно. Первый вопрос, который это надо задать себе, да, это то, чего я, какой я. На этот вопрос люди очень сложно отвечают. Какой я? Люди с низкой самооценкой, они знают несколько, там, ну, 3-5 плохих пунктов, какой я плохой. Какой я хороший, они даже не допускают такой мысли, а что, хорошо быть хорошим? Я как бы должен быть скромным, и это эгоизм говорить о себе хорошо. Таким людям, конечно, трудно. И тут вопрос, а почему тебе плохо быть хорошим? Да? Что ты же, если ты хороший, ты это хорошее можешь нести в общество, ты этим можешь поделиться с соседями, друзьями, детьми своими, родителями, ну, со всеми окружающими людьми. Ну, це ж від чогось сформувалося. Можливо, колись в дитинстві там батьки казали, ай-яй-яй, не можна так себе вихваляти. Ти можеш більше, але сиди і нічого не говори, наприклад, про себе. Ну, з одного боку, так, таке вихваляння – це не дуже добре. З іншого боку, якщо людина себе опускає дуже низько, то це теж погано і буде впливати на людину, вона не зможе нічого зробити, мабуть, в майбутньому, так? Ну, тобто, як знайти ту середину і від чого залежить самооцінка ваша? А тут треба відділяти немножко хвастовство, це коли чоловік видит только хорошие качества в себе, только об них, о них и говорит, и не слышит обратной связи. И, ну, и важно взять на себя ответственность за себя, за свою жизнь, за то, какой я, куда я иду. Это такая любовь к себе, которая основана на ответственности за себя. Никто, кроме тебя самого, не сможет решить твои проблемы, никто не сможет прочувствовать твою жизнь так, как ты ее чувствуешь. Никакие советы чужих людей тебе не будут настолько близки, как свои собственные решения какие-то. Якщо навіть ти... помилки будуть, то нічого, помилки, вони ж допомагають. Ну, безусловно, наші ошибки – це наш опит. От якщо дивитися на ошибки як на опит, це неоцінимий фактор, тому що ми учимося, ми розвиваємося благодаря опиту. Якщо не буде опиту, не буде розвитку. Ну, наприклад, людина, одного разу потрапивши в аварію, вже може не сісти за кермо. Є, до речі, такі випадки. Це теж негативний досвід. Але як його перебороти, наприклад, в собі? Як знайти сили знову зробити те ж саме і не боятися. Виводи зробити. От, чим важен важний опит чоловічий, да? Даже негативний, тим, що ми можемо переосмислити, переоцінити і вже зробити виводи і рухатися далі. Тобто з новим опитом йдеш, розумієш, що можна вже, що не можна, де ти нарушив щось, де треба по-другому зробити. А якщо людина закрилася в собі, якщо вона вже не може ось ту ситуацію пропрацювати, вона настільки себе обвинувачує в тому, що сталося, що сил вже не залишається? Ну, якщо чувство вини, якщо обвинувачує себе, то, звісно, саме тупікове чувство. Із нього вихід тільки в наказання. Да? Я себе виню, я себе наказую. Продвижения из этого нет никуда. Поэтому тут надо спросить, а какая часть ответственности? Вся ли ответственность на мне за ситуацию? Может быть, был еще кто-то, кто участвовал и разделил с ним эту ответственность. Можно разбираться в ситуации. Да, и если есть, ты принимаешь на себя ответственность, если есть твоя часть ответственности за это, ты можешь что-то с ней делать, ты можешь как-то исправлять ситуацию. Если в чувстве вины нет выхода, она тупиковая, виноват и все, наказывай себя, то если я принимаю на себя ответственность, я думаю, что с этим делать, как выходить из этого. Ну так, чтобы себе просто наказать, то это тоже, треба ж взять ответственность полностью на себя, треба себе еще какими-то способами наказать. Я не знаю, может, людина так и наказала себя, что больше за кермо я не сяду, например, так? Це ну, как способ, наказание, да. Способ, мабуть, такий є, так? І тут, мабуть, психологи будуть працювати, психотерапевти, і, можливо, якось іще потім можна буде
буде розібрати таку ситуацію? Чи часто вам доводиться, пані Наталю, працювати з такими людьми, у яких вже дуже запущені варіанти, і коли вони не бачать виходу? Звісно, бувають такі случаї, коли люди не бачать виходу з ситуації. Вони, їх більше, так? Чи це тільки тому, що приходять вони саме до психолога? Раніше були, от кілька років назад, приходили тільки дуже складні випадки. Зараз люди як-то стали більше звертатися по будь-яким питанням. Прийти за консультацією, просто щоб як-то відкоректувати свою життя. Зараз інші клієнти. З приводу корекції, ми вже з вами, коли почали говорити про самооцінку, взагалі це дуже важливе таке, мабуть, поняття. І якщо людина точно знає, що з її самооцінкою все добре, вона може бути впевненою, вона може вирішувати будь-які ситуації, пов'язані з будь-чим у своєму житті. Так? Низька самооцінка не дає можливості, ну і занадто висока також. Як визначити вашу самооцінку? Якого вона є? Знаете, некоторые психологи предпочитают термин «адекватная самооценка». Адекватная. Потому что высокая она или низкая, иногда трудно различить. Иногда за высокой самооценкой прячется какая-то компенсация чего-то, какой-то низкой самооценки. Да? Я тут вот себя плохо чувствую, зато я компенсирую это чем-то другим. Вот. И я бы еще ввела такое понятие, как самоценность. Оценка, мы даем себе оценочку за то, как мы поступили, как мы там, что мы сделали, что не сделали. А самоценность, это при всем при этом я остаюсь сам для себя ценностью, важным для себя. И самопринятие. Вот к самопринятию вообще надо стремиться. Это такая безусловная любовь. Вот знаете, как родители принимают детей разными, как бы они ни нашалили. Так и самого себя надо принимать. Вот какой есть, таким принимать. Да, я могу там стратить, да, я могу нашкодничать, да, я могу сделать кучу всяких там неприятных вещей, но при этом я внутри остаюсь окей, хорошим. В порядку, я все одно в порядку. Угу. А ось це тільки зараз люди почали так думати про те, щоб себе любити. Колись, ще багато років тому, нав'язували з усіх боків нам ставитись до себе не дуже. Ну, так і зараз продовжується. І зараз це продовжується. Але все одно психологи говорять про те, що треба себе любити. Лікарі говорять про те, що треба себе любити. Бо без того людина не буде здоровою, вона не буде психологічно здоровою, фізично, емоційно. Угу. Тобто всі оці складові, вони залежать від того, як людина ставиться до себе. А знайти рецепт, як же це зробити, ніхто не говорить. Ну, говорять. Ну, можливо, пані Наталі, ви зараз нам розкажете. О чому ми вже говорили, да, это цінність себе. Самоценність, да, і то, що люди чому бояться как-то хвалить себя, как-то любить себя, они путают это с эгоизмом. А эгоизмом быть плохо, тебя все осудят. Разница какая? Между эгоизмом таким... Ну, это я люблю себя и больше никого не люблю. Я все делаю для себя. Людям со мной будет некомфортно. Как бы люди меня будут отторгать, отвергать, не возьмут меня в приличное общество. А если я беру ответственность на себя... Я тогда стараюсь быть таким, чтобы и мне было хорошо с людьми, и людям было со мной хорошо, и мне самим собой было хорошо. Угу. Это такая задоволенность, в разных сферах, так? Да, да. Это когда я понимаю, куда мне надо идти по жизни, как мне надо развиваться, как мне себя прокормить, как мне себя обеспечить, чего я хочу там, от своей работы, от своего быта, от своих отношений, какого качества я хочу эти отношения. То есть я про себя многое знаю. Понятно, все знать о себе тоже невозможно, ты всю жизнь это узнаешь. Но, по крайней мере, я многое о себе знаю и узнаю постоянно, развиваюсь. Так, якщо людина буде розвиватись, то, мабуть, вона багато чого в своєму житті зможе досягти більше. Так? Конечно. Наостанок, пані Наталі, от вже небагато часу залишається, хочеться більше проговорити і дізнатись, але все ж наостанок, можливо, якісь конкретні рекомендації все ж для наших глядачів прозвучать зараз, аби вони зробили, можливо, якісь вправи. Можливо, там зранку треба проговорити щось, аби краще себе почувати цілий день. Можливо, треба знаходити один якийсь вихідний, аби повністю розслабитись і з новими силами повертатись до виконання своїх обов'язків різних, так? Ну, що ви порекомендуєте? Ну, будь ласка. То, що ви сказали, це все класні рекомендації, вони всі мають право на життя, їх можна використовувати. Я хочу від себе от таку техніку порекомендувати. Напишіть на листике, чого я хочу від життя. Чого я хочу в кожних сферах. Чого я хочу від свого
тела, от своего здоровья, от своего организма, чего я хочу от своей внешности, чего я хочу от своей работы, от своего отдыха, досуга, от своего быта, от своих отношений, да, какие будут мои отношения, как я хочу их видеть, какого качества, чего я хочу от творчества, как творчески развиваться. Много-много, все, что придет вам в голову. Можно использовать популярные техники в виде вот, колесо жизни, да, есть. Вот по каждому пунктику напишите, чего я хочу в этой сфере. Один якийсь треба відповідь, одну відповідь, так? Чи може бути багато? Може бути много. Сколько, чим більше, тим краще. Це от ті критерії, по яким ми себе оцінюємо. Да? Чим більше, тим краще. Якщо там где-то ти проігрываєш, то в других виграєш, тоді у тебе... Компенсація хоча б якась буде. Так, така компенсація, так. Да, ти себе все одно чувствуєш окей, да? Там, в основному. Є на що опереться, щоб вирівняти недостающие сфери. Вот. І ще важливо, коли ти це все напишеш, дуже важливо потім... протестировать каждый из этих пунктов на истинность. Вот экологичный такой вопрос задать, зачем мне это? Вот по каждому пункту. Зачем мне иметь красивое тело, идеальное, да, там, накачанное? Зачем? Ну так людина поставить себе запитання і подумає, що нічого не треба. Ні, потому что все так. Ні, я не хочу, потому что все так делают. Потому что у соседа така фігура. Ні, не хочу, потому что все. Почему? Потому что я хочу бути здоровым, потому что я хочу хорошо найти свой личный ответ. Потому что это позволит отделить вот эти социально одобряемые штуки какие-то от твоих личных каких-то ценностей, от твоих личных каких-то интересов. И тогда этот список получится, что-то вычеркнется, что-то добавится, что-то просто откорректируется, ты поймешь, будешь понимать мотив свой собственный. Ну, це дуже непогана ідея, і взагалі вона працює, вона робоча. Угу. Коли людина все це пропрацює, вона буде бачити реальну картину. Картину вона перед себя. Собою, да, так, вона побачить себя. Реально, що відбувається. Головне – це чесність. Головне – відповідати чесно, нікого да, ж немає. Так, це найсложніше, але це треба робити, ніхто за нас це не зробить. Так, звичайно, крім нас, і тільки ми це можемо зробити. Пані Наталі, дуже дякую вам, що ви зараз і рекомендації нам надали, і допомогли. Трошки впоратись, можливо, комусь чогось не вистачає в цьому житті. І пропрацювавши, і зробивши ось такий аналіз себе, ми зможемо рухатись далі впевненіше і виконуючи більше для нас потрібних задач, такі, які ми поставимо собі. Тому будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.